з Дербеску приїхала посилочка, замовляв таку маску. QR-код з відправкою. Дякую, нічого, просто порожньо. Так, значить, тут йдуть окремо окуляри. Не такі от гнучки, до речі, скло також гнучке, а то не скло, пластик. Тут йде вражніша царапинка. Спочатку подумав, що це тріщина. Але я так розумію, що це просто царапина. Все, гарно відтягується. Думаю, що це проблем не повинно бути. Резинка туга, хороша, якісна. Зачіплення також. Нормально, він коштує зовсім недорого, так що тут до якості важко придертися. Фільтри, так розуміється. Фільтри, вони включаться в будь-якій. То можна продовжити прокрутити до себе, від себе. Прокручується також. Раз. І маска, до речі, вказана. Це є Industrial Safety. Вказано, що дві штуки. Це йде лоху, можна. Добре, вкладаємо. Також резинка, воно все в комплекті йде. Два фільтри на видов і два на вдув вхідних, два вихідних. Тут у нас є така тканинка, вона знімається, просто нічого особливого. Гнучкий, тут йдуть два, якими вдихати фільтри, так, і якими два цих там вихідних. Це два вхідних. Ось вони. Виглядає, до речі, гарно, як і на малюнку. Ці фільтри зйомні, до речі. Відкручуються. Тут вказано. Цим боком має бути до лиця. Модель RC-203. Зйомні картриджі, їх можна замінювати. Так і ставимо до лиця сюди. Закручуємо. Також другий. Зйомний і замінний. Також RC-203. Тут йдуть прокладочки. Резина м'ягенька, гнучка, вихлопні клапани, все гаразд. Подобається, як виглядає також. Я так розумію, просто одягається для дезінфекції. Таким чином вона виглядає.